Пандемія коронавірусу COVID-19 охопила більше сотні країн світу. У Великобританії майже 2000 хворих, кількість померлих – 71. Проте уряд країни карантин не оголошує, лише радить англійцям, особливо яким за 70 і тим паче хворим, самоізолюватися на найближчі 4 місяці і за можливості працювати з дому. Більшість масових заходів скасували, як і авіарейси, але британці не панікують, каже наша інформаторка з Брайтона. Вдень все відбувається так само, як і зазвичай. Єдине, що ближче до вечора, можливо, вулиці більш порожні, ніж зазвичай. Люди не ходять у масках. Принаймні, у Брайтоні я не бачила жодної людини у масці. Мої знайомі, з якими я спілкуюся, бачили кілька людей, але я можу зробити висновок, що цих людей небагато. Мережею ширяться відео про відсутність у супермаркетах Великобританії більшості товарів, таких як макарони, крупи, хліб та овочі, а ще туалетний папір, мийні засоби і антисептики. Але ситуація не критична, тобто сказати, що купити туалетний папір взагалі не можна, можна. Можливо, ви не знайдете певного бренду, який ви зазвичай купуєте, але буде якийсь інший бренд. У сусідній нам Польщі навпаки. Карантин оголосили ще 12 березня. Там зареєстрували близько 200 хворих на коронавірус. Через недугу померли 5 громадян. Усі державні установи, а також розважальні заклади закриті. Працюють зараз у Вроцлаві магазини з їжею, аптеки і магазини з косметикою. Також залишилися відчинені магазини, які не знаходяться на території торгівельних центрів. Ще працюють ресторани і кафе, але тільки на видачу їжі. Тобто вони готують їжу тільки на винос. Не можна знаходитися всередині, можна просто прийти, забрати їжу і піти, або замовити собі доставку. Загалом у місті все спокійно, каже Ольга. Поляки не панікують. Громадський транспорт ходить, окрім вихідних, а кількість рейсів скорочено. Автобуси і трамваї регулярно дезінфікують. Щоб убезпечити водіїв, передні вхідні двері перекриті, як і сам сектор водія. Дефіциту товарів у крамницях немає, але кількість покупців обмежують. Бачите, люди чекають ззовні, тому що в аптеці може перебувати тільки одна людина. Ну, ось так виглядає наш карантин. От трамвайчики їдуть, вони ходять, все нормально, якісь люди є, але це десь приблизно, я не знаю. Ну, людей, може, 20% від того, що звичайно. У Китаї ж нараховують більше 3000 загиблих, але пандемія коронавірусу йде на спад. З 80 тисяч одужало 65 тисяч громадян. Через це починають відкривати магазини, кафе, ресторани та навіть клуби. Проте запобіжні заходи не відмінили. У торговельних центрах майже безлюдно, але всім скрізь міряють температуру. Це стало нормою життя, розповідають резиденти 9-го каналу в Шанхаї. Ми носимо маски, дезінфікуємо руки, не ходимо в масові місця, де багато людей. Тобто це такий самоконтроль, який ми робили з початку епідемії, і зараз, коли все йде на спад, ми досі це робимо. У магазинах Шанхая теж усього вдосталь. Лише інколи бракує різноманітних снеків, чіпсів та горішків. Людей на касах обслуговують по одному через поліетиленові ізолятори. Можливо, завдяки такому всебічному захисту Китай уже і виходить з цієї кризи, кажуть Аліна з Микитою. Тому і нам, українцям, радять притримуватися карантину, почати хоча б із носіння масок. Якщо вам здається, що маска – це одразу видає вас як захворівшим – ні. Якщо вам здається, що люди ще не носять маски, тому і ви не будете носити, не робіть цього. Надіньте маску, будьте першим. Це не складно і це дійсно вас врятує. Це може врятувати вас і ваших близьких. Станіслав Пивонос, Анна Седон, Ольга Зеленська, Микита Бережний, Аліна Пушкаш. Новини 9-го каналу.